Сьогодні ми запросили вас послухати видатний твір австрійського композитора Вольфганга Амадея Моцарта «Реквієм». Відтворити цю геніальну партитуру силами наших провідних музикантів – це давня мрія диригента і виконавця, прекрасного музиканта із Швейцарії Сильвіо Міллера. Він не вперше в Україні. Його аншлагові концерти привертають увагу справжніх шанувальників класичного мистецтва. Він вже виступав у нас у Києві у великій концертній студії Українського радіо. У травні цього року тут, у мистецькому салоні, він дарував радість своїм шанувальникам. І от разом із оркестром, який зараз на сцені «Золоті ворота Києва», який він заснував і дуже цим пишається, він зачаровує неперевершеними диригентськими інтерпретаціями. Маестро Сильвіо Міллер відзначає високий рівень кожного оркестранта, їхню чудову художню і технічну майстерність. Хочу сказати, що Сильвіо Міллер – тонкий художник звука, прекрасний музикант. Він має дві вищі музичні освіти – як класичний диригент і як майстер гри на саксофоні. Він вивчав композицію, основи джазу та інструментування і вчився в Бургасі, Бухаресті і Лондоні. Факультативно оволодів грою на різних музичних інструментах – на скрипці, фаготі, кларнеті, балторні. А по закінченні Бухарестського музичного університету написав докторську роботу на тему «Енергія в музиці та її вплив на інтерпретацію». Сильвіо Міллер багато концертує. Йому підвладні складні симфонічні і камерні партитури, оперні твори. Він їх представляє на кращих музичних сценах світу і в Америці, і в Європі. А саме в Швейцарії, Польщі, Болгарії, Румунії, Німеччині і в Україні. І тому його приїзд до Києва – це справжня подія, як для нас, слухачів, так і для музикантів. Скажу, що сьогодні Сильвіо Міллер зібрав велику кількість музикантів, аби представити один із провідних, важливіших творів Моцарта – «Реквієм». Так сталося, що композитор не встиг завершити цей твір. Він працював із великими перервами, пишучи опери, невеличкі камерні, вокальні твори. Рукопис «Реквієму» закінчується на восьмому такті сьомої частини «Лакримози». Цей запис композитор зробив напередодні свого останнього дня, 4 грудня 1791 року, а вже наступного дня його не стало. На прохання дружини Моцарта Констанці «Реквієм» завершили друзі композитора Франц Ксавер Зюсмайер та Йозеф Ейвнер. «Реквієм» – робота унікальна. Вона оточена легендою, якій вже неможливо відділити реальність від міфу. У липні 1791 року Моцарт отримав замовлення від невідомого посланця написати заупокійну месу. Отримавши чималий гонорар, він одразу почав працювати. Ідея написання заупокійної меси так його захопила, що він відчув, що пише її для себе. Зберігся навіть лист, в якому він говорив, що його час настав. Вже після смерті композитора з'ясувалося, що замовником був музичний аматор, граф Франц фон Фальзек, який нерідко привласнював собі чужі партитури і видавав їх за свої. Він хотів виконати реквієм в пам'яті своєї дружини. Реквієм Моцарта – це заупокійна меса, вона написана на канонічний латинський текст. Вона складається з 12 частин, зміст яких – благання про дарування спокою, порятунок душі і картини з
страшного суду. Виконати один з найвідоміших та найвеличніших творів Моцарта «Реквієм» з хором та солістами у цій залі, як я вже казала, це велике і щире бажання Сильвіо Віллера. І сьогодні, у тиждень, між Днем Гідності і Свободи, який ми відзначали 21 листопада, і Днем пам'яті жертв Голодоморів 30-х років минулого століття, який ми будемо відзначати прийдешньої суботи, нехай реквієм Моцарта стане символічним нагадуванням про усіх тих, кого вже немає з нами, хто загинув на нашій землі за майбутнє, за мир. І вшануємо цим твором тих, хто, захищаючи Україну на сході нашої держави, не повернувся живим. На сцені хор і новий симфонічний оркестр «Золоті ворота Києва». Солісти Діана Масленникова – сопрано, Ніна Харченко – альт, лауреати міжнародних конкурсів Вадим Солодкий – тенор та Володимир Палієв – бас. Диригент Сильвіо Віллер. Швейцарії в Україні пан Гільом Шойер. Привітайте його.